Багато працювати, вірити в Бога і любити людей. Власною формулою успіху поділився зі студентами Острозької академії мер міста Львова Андрій Садовий. Зустріч із політиком і громадським діячем відбулась в університеті 26 вересня. Чи сподобалася мені Острозька академія? Я би мріяв тут вчитися, друзі мої. Та ви найщасливіші люди в світі, тому що ви маєте можливість бути тут. Присутні мали змогу поспілкуватись із гостем про освіту, політику, ситуацію в країні та інші не менш актуальні теми. Немало прозвучало і гострих запитань, що стосувались виборів. Та Андрій Іванович відповідав відкрито, не оминаючи цієї теми, чим і справив враження на студентів. Я бачила різних політиків, вони всі якісь дуже схожі, а це справді людина, яка відрізняється від всіх інших політиків. І він справді це людина, яка творить саме Україну. Це людина, з якою мені хочеться брати приклад. На завершення зустрічі ректор Острозької академії Ігор Пасічник підписав із Андрієм Садовим угоду про співпрацю університету із міською радою міста Львова. В подарунок гість залишив відзнаку короля Данила Галицького, а студентів закликав подбати про непереможну в сучасних умовах зброю – свій інтелект. Наталія Середюк, Андрій Малюський, інформаційна служба Острозької академії.